18 травня – День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. У Дніпропетровську про цю дату не забувають. На сесії міської ради вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання навіть двічі. Делегація активістів з нашого міста Вдосвіта вирушила на Чонгар, про що розкажемо в наступних випусках новин. А на першому поверсі облдержадміністрації відкрили виставку репродукції робіт Рустема Емінова із серії «Депортація». Зараз її можуть переглянути всі бажаючі. Організатори планують представити цю виставку і в інших залах Дніпропетровська, про що повідомлять згодом. Якщо ви подивитесь на ці картини, ви побачите, що здебільшого тут зображені люди і обличчя людей. Тобто організатори цієї виставки, вони хотіли показати, яке обличчя має дуже така жахлива трагедія, яка сталася у травні 44-го року. Тому що в першу чергу постраждали люди, це і кримсько-татарський народ, і представники інших національностей, які були депортовані з Криму. І знаєте, коли будь-яка трагедія, вона виражена людськими долями і людськими обличчями, її легше, мабуть, зрозуміти. Коли бачиш ці картини стариків, дітей, жінок, просто нету слов, як описати. Ми можемо цього собі не представляти, але художник, видно, він вложив в ці картини частицю своїх переживань і чувств. Так как я смотрю, художник кримский татарин. У нас сейчас проходит практика, нам преподаватель сказал, что тут будет выставка, ну, что мы можем ее посетить. Их так быстренько посмотрели, но они все по-своему зацепили.